Дивіться, сьогодні день пам'яті і примирення. Харків'яни поринули у минуле. На Полтавщині вже всі ветерани отримали разову виплату до Дня Перемоги. ОХОДА розповіли про заходи, які відбудуться 9 травня. Назад у минуле. План заходів 9 травня у парку імені Максима Горького. Нові правила візиту до ЄС. Чи змінять вони плани щодо закордонних подорожей українців? 100 тисяч квітів. У Харківському екопарку проходить парад тюльпанів. Діти із зони АТО розповіли про прифронтову буденність у формі вистави «Променаду». Спогади про легендарного харків'янина. Подробиці далі у сюжетах. Приємного перегляду! Восьмого травня на Меморіалі Слави в лісопарку відбулися заходи до Дня пам'яті і примирення. У традиційному покладанні квітів взяли участь ветерани Другої світової війни і локальних воєн, учасники АТО, волонтери, представники громадськості, органів державної влади та місцевого самоврядування. Травневий день рахує мирні весні, і ми йдемо до вічного вогню. В день пам'яті і в погадах воскресли ті, хто не зміг зустріти цю весну. Ми вшановуємо мужність і відданість всіх тих, хто здобував перемогу у Другій світовій війні. Сьогодні ми повинні відкинути усі політичні або ідеологічні моменти, які роз'єднують наше суспільство. Адже головною метою тих часів було визволити свою рідну землю від ворога. І тільки об'єднавшись, ми досягли перемоги. Тому будуємо майбутнє разом і об'єднуємося заради нашого майбутнього. В 17,5 лет пошел воевать. Пришлось пережить оккупацию. Это было 74 года назад, в такие же солнечные дни, как и сегодня. Вот взял в руки сначала карабин, потом автомат. Ну и в течение нескольких месяцев, но, правда, это уже был конец войны, это уже был 44-45 год. Но все равно были тяжелые бои, вот особенно Будапешт под Будапештом. Там было страшное нападение. Ну, такой один из танковых дивизий эсэсовских. Напали, прорвались через нас украинский третий фронт, но отстояли. А потом наступление. Ну, еще в одних тяжелых боях участвовал, то в боях за Вену. Завтра здесь пройдут огромнейшие мероприятия. Мы к 9 мая полностью обновили мемориал. Он приобрел новый внешний вид. И завтра здесь будет очень много ветеранов. Завтра здесь будет очень много людей. Каждый желающий сможет спокойно прийти на мемориал славы, отдать дань уважения тем людям, которые погибли, защищая город Харьков. Від
Відповідно, до 5 травня вже майже завершена виплата разової грошової допомоги. Розміри цієї грошової, відповідно, кожний рік встановлюються постановою Кабінету міністрів України. В цьому році затверджено розміри грошової допомоги у сумі на 5% вище, ніж у минулому році. В поточному році розміри такі. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни розміри становлять для першої групи 3685 гривень, для другої групи 3265 гривень і для третьої групи 2845 гривень відповідно. Що стосується учасників бойових дій, кожен учасник бойових дій, тобто кожна особа, яка має такий статус, отримує 1265 гривень. Члени сімей загиблих отримають по 630 гривень і учасники війни по 525 гривень. Якщо статус ветерана війни встановлено до 5 травня відповідного року, тобто поточного року, то ця людина, ця особа, яка має відповідний статус, має право на виплату разу грошової допомоги у 2018 році. Якщо в зв'язку з тим, що вам встановлений статус не так давно, ви ще не отримали вказаний вид допомоги, ви можете не переживати, тому що ви обов'язково її отримаєте. Після встановлення соціального статусу управління соціального захисту населення передають вказану інформацію на виплату і відповідно ви її отримаєте. Селищна рада вирішила обов'язковому порядку привітати ветеранів Великої Вітчизняної війни вдов. Ми плануємо побувати в сім'ях вдов, привітати їх, вручити їм скромні знаки уваги, обов'язково до цього дня запросити їх на святкування. Це продуктові подарунки, це будуть подарунки кожній вдові і всім учасникам, активним учасникам руху пам'яті про Велику Вітчизняну війну. Наш обов'язок перед старшим поколінням, перед нашими батьками, перед нашими дідами, перед всіма, хто здобув велику перемогу над фашизмом. Що стосується 9 травня, це дійсно велике свято. Свято, яке відзначається щороку кожною родиною, бо нема такої родини, кого б не зачепила та війна. І безпосередньо по усіх населених пунктах, по усіх районах області, містах будуть відбуватися святкування з урочистостями, з покладаннями, безумовно, квітів до місць шанування і святкування, безумовно, з концертними програмами, з польовими кашами обов'язково. Тобто це дійсно буде широкомасштабне свято, але я зупинюся на головному заході, який буде відбуватися в Дергачівському районі на висоті маршала Конєва. Це славна висота, з якої саме і розпочалося звільнення Харківської області під час Другої світової війни. Що стосується міста Харкова, з 8 ранку з площі Свободи на висоту маршала Конєва буде курсувати кожні 20 хвилин протягом дня до кінця програми, а це майже 16 година, безкоштовна маршрутка, тому всі можуть, бажаючи, приїхати до площі Свободи, сісти в автобус і потрапити дійсно на це велике свято. Що стосується безпосередньо самої організації заходу, то о 10 годині ранку буде офіційна частина покладання квітів до монументів. Після цього розпочинає роботу і зали музею, там великі музеї, всім відомо, Другої світової війни. Там буде виставка сучасної військової техніки Збройні сили України організовують, тому що це дуже цікаво і важливо на сьогоднішній день. Після цього близько 11 години розпочинається урочиста частина, там буде розташована велика сцена, з якою будуть привітані і гості, і ветерани. Там буде велике свято, яке буде проходити протягом всього дня. Там будуть виступати національні і обласні творчі колективи, там будуть представники театру музичної комедії, там будуть багато блоків і сучасна естрадна музика, і там будуть пісні часів Другої світової війни, і українські народні, і танцювальні моменти. Тому буде велике. І, безумовно, супроводжують все це дійство, будуть безкоштовні польові каші обов'язкові для в таких випадках, да, безкоштовне харчування для гостей, для ветеранів, які приїдуть, відвідують цю висоту. І всі різні моменти, які дозволять людям, приїхавши туди, провести час і
отримати задоволення від цього свята. 9 мая в День Победы. У нас наша традиционная локация будет работать возле канатной дороги. Это привал, на котором все гости парка смогут познакомиться с бытом военных лет. Мы максимально в этом привале пытаемся показать быт тех времен и, собственно, жизнь тех времен, тех, кто будет находиться на этой площадке. Также будет на привале находиться патефон военных лет, какой же привал без музыки, пластиночки с песнями военных лет, именно раритетный патефон, на который дети также могут сами его завести, попробовать поставить пластинку, попробовать включить, чтобы все заиграло. Я думаю, это будет всем интересно. И, собственно, сами звуки, которые будет издавать этот патефон, они есть уже по-настоящему аутентичными. В 20:00 на этой же площадке будет показан фильм, может быть, даже несколько фильмов. Установлен экран, это единственное, что из современности. И, собственно, можно расположиться на этой площадке. Все желающие могут подключиться к просмотру фильма. 9 мая на главной аллее будут установлены мастер-классы по изготовлению маков из фетра. Это уже давно полюбившиеся всем гостям парка занятия, то есть как наши мастер-классы по рукоделию. Все подключаются, вырезают, сшивают, склеивают и делают красивые маки, которые могут либо оставить себе на память, либо вручить ветеранам, которых встретят здесь, в парке Горького, в этот день. В ретро-парке у нас будет танцевальная программа, музыкальная программа, специально приглашенные артисты из города Харькова и из области, которые подарят музыкально-вокальную программу для всех посетителей ретро-площадки. Главная сцена, как всегда, пестрит выступлениями, концертами и живых музыкантов, и детей, и танцевальных коллективов и так далее. Границы я и не была, скажем так, и желания у меня нет. В Украине, скажем так, не посетила все территорию Украины, поэтому я хочу здесь оставаться. За границей я, к сожалению, пока еще не был. Однако мне кажется, что без виз, который анонсировал наш президент, все-таки достаточно положительный шаг для нашей страны. Была, но в этом году не собираюсь, потому что надо переделывать паспорт. Я в Евросоюзе не был ни разу, в ближайшее время не планирую. Я ранее просто не была в Европе. И пока что я в ближайшем будущем не планирую туда поехать, ну, потому что я студент. Бывал во многих таких странах, наверное, раз 10 я бывал за границей. Визовый сбор, иначе его и никак не назовешь, 7 евро. Все-таки для нашего народа все-таки это достаточно крупная сумма, мне кажется. Раз уж так решили, то мне кажется, что стоит заплатить и все-таки уже ехать себе спокойно в Европу. Не знаю, я не планировала, поэтому затрудняюсь ответить на вопрос. Я не думаю, что это как-то повлияет сильно все-таки. Если человеку надо, он поедет в любом случае. А если не надо, то он найдет 1000 отмазок, чтобы туда не ехать. Я считаю, нет. Но 7 евро – это не такая уж большая сумма, поэтому, в принципе, можно себе позволить. Никак не повлияет. Если сейчас у нас вообще безвизовый режим, вообще без проблем. Раньше были такие проблемы – визу получить, и, в общем, в очередя и прочее. Сейчас заполнить анкету онлайн за 5 минут не составит никакого труда. 7 евро – тоже неподъемная цена, особенно если учесть, что это на 3 года. Конечно, это очень сильно повлияет. Я, наоборот, буду больше ездить. Я меньше буду приезжать сюда. 7 евро не сильно большая такая сумма, чтобы из-за этого отменять какую-то поездку, так что не сильно скажется, думаю, нет. В екопарку під Харковом вже розпочався парад тюльпанів. Розквітло 36 тисяч квітів, висаджених цієї весни. Харків'ян та гостей міста запрошують помилуватися такою красою швидше, бо через аномальну спеку квіти починають відцвітати.
Для подготовки к цветению этого года мы закладку делали с осени прошлого года, 2017. Высажено было порядка 36 тысяч луковиц, это тюльпаны и нарциссы. И плюс у нас с прошлого года оставались клумбы некоторые, там тоже где-то порядка 50-60 тысяч. В общей сложности на этот год на цветение у нас вышло около 100 тысяч тюльпанов вместе с нарциссами. Таких особенных сортов, ну у нас все сорта своеобразные, интересные. Особенные есть махровчатые, бахромчатые, есть лилиевидные, есть пионовидные, есть обычные, ну разные сорта тюльпанов. Таких, чтобы именно сказать, вообще особенные, таких редкостных, наверное, нет. Все более-менее распространенные, некоторые редкостные, ну, всякие. Уход за ними не очень сложный. Их самое главное – это сроки посадки, оптимальные сроки и хорошая почва. Почва должна быть изрыхленная, более-менее влажная, ну такая не сырая, не сильно. На правильную глубину посадка и подготовка к зиме. То есть клумбы с нарциссами мы укрываем, немножко утепляем, чтобы они не промерзали, а луковица тюльпана промерзания не боится. Доживаем до осени. Осенью при всходах тюльпанов мы их рыхлим немножко междурядья. Если при потребности, можем полить. И все. У нас основная масса тюльпана голландского. Некоторые сорта есть наши, районированные. То есть не только в Украине, в Харьковской области есть некоторые сорта. Основная масса вся голландская. У нас где-то порядка 50 сортов тюльпанов и где-то 15 сортов нарцисс. По поводу тюльпана, по осени мы будем составлять планы новые и сажать новые тюльпаны. Починали з Києва. В Києві у нас було найбільше VIP гостей. У нас була і перша леді на виставу, міністри. Потім були в Житомирі, Одесі, Дніпрі, і зараз ми у Харкові. Місія нашого туру – це, власне, розказати про життя людей, які залишилися там, у прифронтових містах. Це вистава не про війну, це вистава про життя. Діти розказують свої власні історії, грають самих себе. Тому нічого там надуманого чи занадто драматизованого немає. Я живу в поселке городского типа, который називається так же, як твій город, Нью-Йорк. У нас в Донецькій області неспокійно. Однажды нас ночью розбудив рев танка. Вслед за ним через день прийшла війна. Цель нашого проєкту – донести другим регіонам України, що у нас війна. І ми цього не хочемо. Ми хочемо жити в мирі. Ми дуже устали від цього. Плакати, слухати взриви. Ми б хотіли, щоб це прекратилось. Наш такий загальний проєкт «Соціальні листи», де ми і хочемо доносити в такій живій формі, без стереотипів, без кліше, якусь важливу проблематику, яка існує в нашій країні. Так скоро вони практично опустіли.
Я очень скучаю по тем временам, когда наш поселок жил полноценной жизнью. Я люблю выступать на публике. Еще с малых лет выступал. И я люблю давать людям эти эмоции. Очень сильная энергетика, которую я не чувствовал еще нигде такой. Це реально приближені умови тих подій, які зараз відбуваються, які пережили ці актори, діти, які будуть приймати участь у цій виставі. Воно додає емоцій, додає враження. Абсолютно безкоштовно буде надаватися всім громадянам. І я сподіваюся, що ці святкові дні і вихідні дні всі харків'яни присвятять також відвідувати ваші гарні міста. А ми случайно повстрічались. Нещодавно пішов з життя відомий співак Вадим Мулерман. Його батьківщиною був Харків. Це місто він згадував з теплотою. Теплими споминами про навчальні роки видатного наставника поділилися його колишні учні та викладачі Харківської школи Вадима Мулермана. Це був театр Вадима Іосифовича, був набор, я побачила по телевізору перший концерт. Я уже не попала в первый набор, который был, уже осуществились, набрались ребята, уже был полный коллектив. В течение месяца пыталась туда попасть, и в конце концов Вадим Ильич поднял трубку и говорит: «А что ты звонишь? Приезжай, я тебя послушаю». И так я попала в коллектив, очень дружный, очень много людей у нас было сначала, 60 человек, взрослая группа, детская была отдельно. Были очень сильные вокалисты, были очень интересные вокалисты, очень много разных было, но акцент был на том, чтобы предоставить какой-то интересный материал. Если с человека уже нечего было слепить, Вадим Ильич говорил: «Ну, приходите в следующем году». Человек был очень жесткий, очень справедливый. Когда выхожу на сцену, я начинаю раскрепощаться, как бы чувствую себя в своей тарелке. И мне это много опыта дало. Он был простой, то есть он был как второй папа. Он дал нам возможность заниматься творчеством, подарил нам столько эмоций. Это не забыть. Это отец, наставник, мэтр, легенда. Это больше как театральная семья. То есть у нас как таковой какой-то ненависти или агрессии, у нас ничего такого не было. Мы действительно все очень хорошо друг к другу относимся. Мы все сплоченный такой коллектив. То есть мы даже когда уже театр распался, мы собирались. Вот последний раз мы собирались у Вадима Ильича дома прошлым летом. Отмечали его день рождения. Разговаривали, много общались. И, конечно, ужасная трагедия. До сих пор как-то не верю. Находиться рядом с таким человеком, впитывать все, что он умеет, это просто вот, ну, подарок Бога. По-другому я не могу никак назвать эту встречу. Я проработала там до 2011 года, и это были самые прекрасные годы. Но после того, как я оттуда уволилась, общение мы продолжали. Я уже участвовала в этом театре как артистка. Были те сформированные артисты, которых он выучил, которых он взрастил, в которых он вложил всю свою душу. Пою с 3 лет на сцене с 8. Вадим Иосифович – это настолько близкий человек. Помимо даже занятий, он меня брал на выступления в различные города, если он сам где-то ездил. Я часто ему звонила, он часто мне звонил. То есть наша связь все равно не оборвалась, даже когда я ушла из театра. Здесь он родился, здесь его родители, он здесь учился. Самые приятные, теплые и детские, и взрослые воспоминания были о Харькове. Он любил каждую улочку, мы часто гуляли, он рассказывал: вот тут у меня было здесь это, в этом кафе я пил кофе, в этом у меня приезжали такие-то знакомые. Самые приятные у него впечатления были именно о городе. Он приезжал из Америки в прошлом году, он говорил: только в Харьков я хочу вернуться, подождите еще вот годик, мне нужно долечиться, и я приеду работать сюда, мы опять соберем театр, опять будет концерт, посвященный моему юбилею. Мы снова будем вместе. Мы продолжаем общаться, более того, мы продолжаем петь, мы продолжаем работать в сфере музыки. Вадим Ильич открыл для нас творчество, научил любить музыку. Ярославнет час разлуки, Ярославнет час разлуки, говорил, наверно, князь. Хмуриться не надо, лада, хмуриться не надо, лада.